Вітаю в ефірі новини на відкритому в студії Альона Грибельник. І про події понеділка та вихідних від наших журналістів дивіться далі у випуску. Черговий ковідний антирекорд. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 136 нових випадків коронавірусу. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше захворілих у Дніпрі та Кривому Розі. Також недугу діагностували у мешканців Кам'янського, Жовтих Вод, Нікополя, Павлограда, Новомосковська, а також Дніпровського, П'ятихатського, Синельниківського, Межівського, Апостолівського, Новомосковського, Томаківського та Петриківського районів. Загалом в Україні зафіксували зниження кількості нових недужих. Проте це нормально для вихідних, кажуть у МОЗ. Загалом лабораторно підтвердили понад 2600 випадків зараження. Натомість статистика щотижнева свідчить про постійний приріст пацієнтів з коронавірусом. З понеділка по неділю в нас захворіло 21556 осіб. При цьому позаминулий тиждень було 18729 осіб. Ви бачите, що майже на 3 тисячі більше захворівших за минулий тиждень. Окрім того, також зросла кількість людей, які госпіталізовані з COVID-19, з підтвердженим діагнозом. За минулий тиждень ця цифра склала 3740 пацієнтів. І це також більше, ніж на позаминулому тижні, де була цифра 2920 людей. Україна посіла друге місце в Європі за смертністю від COVID-19 за добу і шосте у світі. Про це йдеться на сайті Worldometers. Загалом у світі на коронавірус захворіли понад 30 мільйонів людей. У п'ятірку країн з найбільшою кількістю летальних випадків за добу у Європі потрапили також Росія, Румунія, Польща та Угорщина. Найбільшу кількість летальних випадків у світі підтвердили в Мексиці, Ірані, Індонезії, Росії і Філіппінах. МОЗ запроваджує електронний рецепт на наркотичні засоби та інсуліни. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Плани з введення електронних рецептів в Україні буде впроваджуватися із 2021 року. За його словами, впорядкування ринку лікарських засобів – це одна із складових реформи охорони здоров'я, щоб уникнути самолікування. Степанов додав, у 2022 році у МОЗ планують створити електронні рецепти на всі антибіотики. А в 2023 році на решту рецептурних лікарських засобів. Електронний рецепт полегшує отримання безкоштовних ліків за програмою «Доступні ліки». Він почав працювати з 1 квітня минулого року і спростив процедуру реєстрації та виписування рецепта. У Дніпрі на 75-му році пішов із життя Микола Поляков, ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Новину підтвердили у прес-службі вишу. Микола Поляков народився 1 травня 1946 року у нашому місті. У 1971 році закінчив механіко-математичний факультет Дніпропетровського державного університету. Далі були аспірантура, захист кандидатської і докторської дисертації. Микола Вікторович був одним з провідних вчених України в галузі досліджень рідин і газів. В ДНУ він пройшов шлях від молодшого наукового співробітника кафедри до ректора університету. Вишем він керував 22 роки. У Павлограді рятувальники вкотре приборкували пожежу сухостою. До служби порятунку надійшло повідомлення про загоряння сухої трави у садовому товаристві. Вогнеборці 27-ї державної пожежно-рятувальної частини встановили, що горить суха трава та пожежа поширилась на одноповерховий дачний будиночок та господарську споруду. Вогонь пошкодив будівлі, загиблих і постраждалих немає. Запальні танці, історичний квест та нагородження переможців. Так у Кам'янському святкували 270-й день народження. На святі побувала і наша Вікторія Вахрушина. Кам'янське святкує 270-ту річницю від заснування. Почати святкувати вирішили з вже традиційного квесту. З десяток команд змагалися за звання кращих знавців історії міста. Маршрут квесту, кажуть, був непростий. По локаціям у нас завжди немалий у нас виходить маршрут. Маршрут завжди розбрасується по місту, по центральному району у нас. І задіяні центральні вулиці, і дворці наші, які, ну, найдальні локації. Ну, тим не менше, около 15 у нас заданий.
И молодежь очень, знаете, как кажется, вроде бы каждый раз мы пытаемся усложнять вопросы и задания, а они справляются и все выполняют. Переможцем історичного квесту вже вдруге стала команда підприємства ДМК. Хлопці вже не вперше беруть участь у місцевих квестах. Зазначають, цьогоріч завдання були складнішими. Задания были разнообразные, то есть были ребусы разные, были азбука Морзе, знание истории города, то есть надо было конкретно по фотографии догадаться, где находится данная локация, либо же архитектор данной локации, то есть очень интересные вопросы были. Крім квесту, у центральному парку пройшов і фестиваль «Кам'янське на стилі», де понад 14 танцювальних колективів запалювали хореографічними номерами. На фестивалі також нагородили призерів художніх міських конкурсів, учасників квесту та відзначили нагородами вчителів, волонтерів та інших городян за заслуги перед містом. В этом году, к сожалению, из-за всех этих карантинных ограничений не можем как следует отметить наш праздник, но я думаю, что нам сейчас гораздо важнее, чтобы наши люди были здоровы. Я уверен, что уже в следующем году мы вновь сможем проводить наши большие мероприятия. Я уже, поверьте, и сам скучаю по нашим большим массовым спортивным, культурным мероприятиям. Дай Бог здоров'я вам, щастя, успіхів, всього самого лучшого. З днем города вас. Хоча цьогоріч День міста відзначили у скороченому варіанті, кам'янчани не розчарувалися. Здорово, к сожалению, не видел все от начала до конца, но приятно осознавать, что в городе у нас полно талантливых людей. Мне очень нравится праздник. Я думаю, если бы такие мероприятия проходили почаще, было бы очень интересно. Очень увлекательно, детки молодцы, отлично танцуют, хорошее выступление. В принципе, очень увлекательно. Виктория Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі пройшов чемпіонат Дніпропетровської області із дзюдо. Після тривалої паузи через пандемію коронавірусу на татамі вийшли дніпровські дзюдоїсти. Спортивний рік відкрили чемпіонатом області серед чоловіків і жінок. Він пройшов у спеціалізованій дитячо-юнацькій школі Олімпійського резерву номер 6. У вазі до 48 кілограмів найсильнішою стала Анна Білова із Дніпра, а до 52 кілограмів – золото у дніпрянки Владимири Ківени. Віце-чемпіонкою стала Оксана Махота. У чоловіків Олег Вередиба виграв змагання у вазі до 66 кілограмів, а Данила Хлопецький здобув перемогу у вазі до 73 кілограмів. Тепер найсильніші дзюдоїсти поїдуть на чемпіонат України, який пройде в Запоріжжі 14 і 15 жовтня. Залишитися без даху над головою не хочуть вскочити в халепу жителі багатоповерхівки по вулиці Акінфієва у Дніпрі. Люди занепокоєні. На першому поверсі дому сусіди проводять капітальний ремонт, переплановують дві квартири і руйнують опорні стіни. А значить, будинок у зоні ризику може обвалитися. Подробиці далі в сюжеті. Уже майже місяць мешканцям багатоповерхівки по вулиці Акінфієва у Дніпрі докучають ремонтні роботи, які тривають у двох квартирах на першому поверсі. Жителі не знають, чи то житлову площу переплановують, чи то оздоблюють офіс. Однак опорні стіни зносять. Більше того, через ремонт у будинку вже неодноразово перекривали газ. Ми все це терпіли, тому що всі ремонтуються, і ми, в общем-то, терпеливо все це чекали, хоча шум був звичайно більше, ніж від звичайного ремонту. Какие-то разрушения были, но когда отключили газ без предупреждения, то жильцы, мы все испугались. На зв'язок власники квартир, які ремонтують, не виходять. Тому сусіди запросили експертів з архітектурно-будівельного відділу, аби ті допомогли. Прагнуть дізнатися, чи законні подібні роботи. Пригласили спеціальну комісію, яка, щоб поставила всі точки над «і», і были какие-то гарантии о том, что действительно делается планировка, перепланировка на законных основаниях. Однак двери никто не відчинив. Зробити фотофіксацію та ознайомитися з дозвільними документами на проведення будівельних робіт експертам так і не вдалося. Як зазначив фахівець Державного архітектурно-будівельного контролю Дніпровської міськради Юрій Вергунов, така позапланова перевірка має проводитися лише за присутності власника або замовника виконання будівельних робіт. Зараз ми приїхали, постукали у двері, двері ніхто не відчиняє.
Тобто провести перевірку ми не в змозі. Тому ми будемо звертатися до правоохоронних органів за сприяннями у проведенні такої перевірки. Замість власника був його представник. Він запевнив, закон не порушують і роботи завершаться вже найближчим часом. Здесь проводяться просто ремонтно-строїтельні роботи, які в ближайшее время, буквально через неделю, должны закончиться. Это то, что он прокомментировал. Никакие там несущие стены или еще какие-то там несущие элементы не затрагиваются. То есть все происходит в нормах, допустимых нормах. Он будет буквально через пару дней и сможет ответить на любые вопросы и комментарии и предоставить документы, которые нужны. В управлінні архітектурно-будівельного контролю акцентують, якщо власник не може пред'явити дозвільні документи, то це вважатиметься самовільним будівництвом. У такому разі йому загрожує штраф від майже 6 до 100 тисяч гривень. Крім того, він має припинити будь-які роботи. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Інтер'єр будинку, де знімали сам удома, за 30 років суттєво змінився. У містечку Уінетка, що за 16 кілометрів від міста Чикаго, розташований будинок у георгіанському стилі. Будівля споруджена у 1920 році, стала відомою завдяки фільму «Сам удома». У приміщенні 5 спалень, 4 ванні кімнати, камін, оранжерея, паціо та окремий гараж. Завдяки кінострічці будинок сімейства Макалістерів внесли до списку визначних туристичних місць штату Іллінойс, повідомляє Daily Mirror. Триповерховий будинок з червоної цегли нещодавно продали за понад 1,5 мільйона доларів. Це була остання інформація випуску. Бажаю вам приємного та легкого понеділка. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і на все добре!